Лікарі рекомендують пити більше води, щоб тримати свій організм у тонусі. З настанням пандемії у США почали більше пити, але не лише воду. Після того, як міста почали впроваджувати карантин, продажі алкоголю тут зросли приблизно на третину. Більше про це дивіться далі. Згідно з даними компанії Нілсен, що досліджує ринок, американці і дійсно купують більше алкоголю, ніж у той самий час минулого року. Продажі спиртного почали рости приблизно з середини березня. Найбільше це позначилось на вині та міцних напоях, трохи менше на пиві. Купують як в інтернеті з доставкою, так і в звичайних магазинах. Після впровадження карантину ряд американських штатів спростив умови для алкобізнесу. В деяких штатах вирішили не закривати магазини з алкоголем, їх визнали необхідними для життя міст. А кафе та барам дозволили продавати напої на виніс. Збільшення попиту одразу ж відчули у цій крамниці з вином у Вашингтоні. Власник магазину – грузин Гіга Григолія. Він каже, з початку пандемії його продажі зросли більше, ніж на третину. Свою крамницю він не закривав і запевняє, що дотримується рекомендацій і старається обмежити кількість людей всередині. А працівникам, що входять у групу ризику, дав відпустку. Коли у березні почалась пандемія коронавірусу, люди почали панікувати і скуповувати алкоголь. Вони не знали, чи будемо ми відкриті чи ні. Спочатку березня наші продажі подвоїлися. Я порівняв березень цього року з груднем, який для нас є найбільш активним місяцем. І порівняно з груднем за останні 2-3 тижні наші продажі виросли на 60-80%. Однак Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає, частіше споживання спиртного в час пандемії може бути небезпечним, адже це послаблює імунітет. За словами лікарів, технічно алкоголь може бути хорошим дезінфектором, але це не працює у випадку його споживання. У часи карантину протягом пандемії COVID-19 споживання алкоголю може призвести до вразливості здоров'я, ризикованої поведінки, проблем із психічним здоров'ям та насильством. ВООЗ нагадує людям, що споживання алкоголю не захищає їх від COVID-19. Ми закликаємо уряди вжити заходів щодо обмеження споживання алкоголю. Люди, з якими я спілкувався, не захотіли на камеру розповісти про свій алкогольний досвід на карантині. Втім, на підзапис зізнаються. В цей час алкоголь допомагає їм трохи розслабитись. А оскільки збиратися групами не можна, а кафе та бари закриті, п'ють вино та пиво з друзями через відеодзвінки. Остап Яриш, Сашко Даниленко, «Голос Америки».